Мої вітання усім глядачам. В ефірі парламентського проект «Політика.UA». Далі в нашому ефірі аналізуємо політичну ситуацію в країні та за її межами. Гість нашої студії – позафракційний народний депутат України, представник всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго ранку. Буквально перед ефіром читав останні ваші коментарі у одній із соцмереж і склалося враження, що ви в цілому доволі скептичні стосовно підтримки України міжнародною спільнотою і говорите, що окрім нас самих, ми, по суті, більш нікому не потрібні. От в контексті останньої зустрічі президентів США та Російської Федерації, ваша позиція означає, що навряд чи наші інтереси кимось будуть враховані? Ну, скажімо так, я реаліст, і я виходжу з того, що дійсно сильна, незалежна Україна, вона потрібна тільки українцям і, в принципі, більш нікому. Так, у нас є союзники, у нас мають бути союзники, але не треба думати, що вони за нас вирішать наші проблеми. Будь-які союзники, вони все одно існують, тому що у нас є певне співпадіння інтересів. Якщо ми говоримо про зустріч президентів Сполучених Штатів і Росії, то насправді тут є два аспекти. По-перше, я не думаю, що результатом цієї зустрічі стануть якісь кардинальні зміни в політиці Сполучених Штатів Америки. Насправді Америка доволі чітко показала, що, напевно, з усіх країн Заходу є найбільш послідовним союзником України. Хоча, безумовно, ми можемо і маємо вимагати набагато більшого, оскільки Сполучені Штати Америки є нашим гарантом по Будапештському меморандуму. Але якщо говорити в порівнянні, а все пізнається в порівнянні, то, звичайно, Сполучені Штати займають набагато жорсткішу позицію по відношенню до російської агресії, ніж більшість країн Європи, наприклад. Але водночас не можна виключати і поганих сценаріїв, як намагання, умовно кажучи, домовитися про Україну, якось її там поділити прямо чи опосередковано, комусь віддати за нашими спинами. Але тут насправді теж все залежить від нас. Якщо українці, активна частина суспільства, патріотична частина суспільства не буде готова піддатися цьому шантажу і, наприклад, прийняти ті умови, які нам будуть нав'язуватися, то цього і не буде. Ну, я просто хотів би нагадати, що якби не спротив патріотичної частини суспільства, то вже б давно, наприклад, у нас би в Конституції були б записані тези, продиктовані Путіним через Мінські угоди. Але цього не сталося і, сподіваюся, вже і не станеться. Саме через те, що був спротив. І ті умови, які нам нав'язували, ми не сприймали. Тому в цій ситуації, безумовно, нам треба ставати сильними. Я переконаний, на жаль, що з цією владою, яка є в Україні, ми цього не досягнемо. Нам потрібна сильна патріотична влада. І тоді, безумовно, з Україною будуть рахуватися. Україна має бути економічно сильна, вона має бути сильна військово. Вона має бути готова не просто слідувати вказівкам, які нам надсилають, а самим нав'язувати свій порядок денний. Тоді ми можемо претендувати на якесь місце під сонцем. В нинішніх умовах, звичайно, це дуже важко. Пане Андрію, але от наша територія – це не те, що з'явилося, чи проблема виникла сьогодні. От ви згадали Будапештський меморандум. Президент країни, однієї з країн, яка була гарантом по цьому меморандуму, він фактично уникає будь-яких прямих відповідей, приміром, по приналежності Криму. Що тут залежить від нашої позиції? Безумовно, ця історія, ну, конкретно ця прес-конференція, яка була Трампа і Путіна, вона не викликала особисто в мене якогось ентузіазму, м'яко кажучи, я, звичайно, теж дивився на це все з певним нерозумінням і тривогою, але я просто виходжу з певних очевидних речей. Ну, по-перше, Америка і в тому числі Трамп, вони багато разів з цього приводу висловлювались і говорили доволі чітко свою позицію. Більше того, навіть якщо Трамп захоче цю позицію змінити, то є Конгрес США, є, власне, американська політична система, які, я переконаний, не дозволить цього зробити. І, власне, тобто офіційна вже позиція, вона залишиться скоріше? Я переконаний, такою, я не просто думаю, я переконаний, що вона залишиться такою, як є, тому що неможливо. Я просто не бачу, як це взагалі теоретично можливо, щоб Сполучені Штати Америки визнали анексію Криму. На яку міжнародну норму, так, це просто неможливо, тому що це неможливо. І я думаю, що нам треба виходити навіть не з того, що, власне, може бути тут загроза, бо я переконаний, що тут якраз загрози немає. Нам треба виходити з певних де-факто кроків, які можуть відбуватися негативних по відношенню до нашої країни. І тут треба згадати, ви знаєте, деяких наших політиків, провладних політиків, перш за все, які в часи президентських виборів США відкрито підтримали Хіларі Клінтон. І навіть немає значення, кого вони підтримували. Це абсолютно неправильно, коли
робляться такі кроки, це дуже як мінімум такі, дуже наївні помилки. І в результаті я не думаю, я не хочу цим виправдати якісь дії зараз Трампа, от саме цим фактом. Але ми ж всі серйозні люди, і ми розуміємо, що такі речі впливають. І потім хочемо ми чи ні, але цей, знаєте, як в тому анекдоті, осадочок залишився. І от тут, мені здається, влада зробила дуже велику помилку. І я думаю, що до виборів в Україні, скоріш за все, якихось різких рухів не буде в плані міжнародної політики. Але все одно, звичайно, ситуація дуже тривожна. Але ще раз кажу, все залежить від нас. Тобто від нашої активності, від нашої позиції. Ну і наостанок про Трампа хотів би сказати, що так, зараз, звичайно, ця вся зустріч, вона була дуже сильно критикована і в самій Америці. Але все-таки давайте деякі речі порівняємо. Не слова, а дії. За часи президентства Обами Україна не отримала від США летальну зброю. За часи президентства Трампа вона їх отримала. Позиція по Сирії, вона і, власне, російському втручанню в Сирію, вона набагато жорсткішою стала. Це до того, що варто не заяви оцінювати, а реальні дії? Я думаю, так. Так само ситуація з Північним потоком-2. Тобто, звичайно, в Америці є свій інтерес. Тому що вони... Наскільки він співпадає з українським? Він, ну, безумовно, частково співпадає, хоча б в тому плані, що і Америка, і Україна, вони є, ну, їм невигідне будівництво Північного потоку-2. Але чи цікавить Америку, чи буде забезпечено український потенціал транзиту? Я думаю, що дуже мало цікавить. Я думаю, що їх в цій ситуації цікавить їхні власні економічні інтереси. Вони, по-перше, хочуть забезпечити те, щоб вони були присутні більш як гравець на європейському ринку енергоносіїв. Вони хочуть, щоб Європа купляла саме американський скраплений газ. Це по-перше. По-друге, вони не хочуть посилення російського впливу в Європі, а це неминучий процес. Якщо цей проект реалізується, то Росія фактично стає монополістом на європейському газовому ринку. І, безумовно, Америка не хоче посилення Росії і посилення зв'язки і впливу Росії на Європейський Союз і на окремі європейські країни, перш за все Німеччину. Тому в цьому плані, безумовно, ми з США є союзниками. Але треба розуміти, що навіть тут, ви бачите, США діє, виходячи з власних інтересів. Тобто ніхто не буде робити якісь кроки всупереч власним інтересам там заради України. Я маю на увазі іноземні політики. Такого просто не буває. Це треба чітко розуміти. І оцей от політичний реалізм, він хтось може одразу його бути прихильником такого підходу, хтось може бути вимушено його прихильником, тому що іншого варіанту просто не лишається. Але треба усвідомлювати, що чим швидше ми позбавимося залишків ілюзій, тим швидше ми будемо ставати сильнішими. Пане Андрію, а все ж таки, якщо будівництво Північного потоку-2 буде завершено, це означатиме втрату транзитного потенціалу України? Чи ви готові на даному етапі повірити в певні гарантії? Знаєте, я більше думаю, ну, звичайно, ці всі гарантії не працюють, і це треба чітко розуміти, що це просто така, знаєте, підсолоджування гіркої пигулки, так? Тобто намагання огорнути гірку пигулку в якусь таку солодку обгорточку, щоб зробити вигляд, що, мовляв, ну бачите, ми там про вас не забули. Це піар-заяви, безумовно, вони не мають ніякого відношення до реальності. Але насправді ключова проблема, я вважаю, стратегічна. Це все-таки той фактор, що Північний потік, він ще більше прив'яже Західну Європу, перш за все Німеччину, до Росії. Це буде дуже погано з точки зору посилення російського впливу, і так великого, на європейську політику. І це буде одним із факторів. Погано для нас чи погано і для Європейського і для Європи Союзу? Так само. Тому що, а там цього не розуміють? Ну, ви розумієте, там теж політики є. Вони так само, більшість є політики, а не державні діячі, на превеликий жаль. Такі політики рівня Черчилля або там Рузвельта, або навіть рівня там Тетчер і Рейгана, на жаль, вони вже в минулому. Сьогоднішні політики Заходу, вони, вибачте, навіть поруч не стояли з тими іменами, які я щойно назвав. Я не хочу нікого образити, але це факт. І коли ми говоримо про нинішніх політиків, вони думають про вибори, вони думають про тимчасовий інтерес, вони думають про те, як би забезпечити певний там економічний бонус тут і зараз. Там, ну, або в перспективі там кількох років виборчого циклу. Але вони не думають про те, що буде через 10 років, вони не думають про стратегічні наслідки. А стратегічні наслідки, вони є дуже поганими, тому що вони вперто роблять вигляд, що все більш-менш нормально. Що так, Росія порушила якісь права, вона порушила якісь там норми, але в цілому вони далі хочуть вести бізнес як usual, as usual.
Безумовно, є певні групи політиків і певні партії, і певні політичні сили, і певні лідери в Європі, які якраз є прикладом протилежної тенденції, які дійсно розуміють всю глибину загрози, яку представляє Кремль сьогодні, і не тільки для України, а для всієї Європи. Але вони сьогодні, скажімо так, більше є, на жаль, в меншості, або принаймні, скажімо так, не в більшості. Все-таки більшість вони схиляються до моделі глибоко засуджуємо, але водночас далі торгуємо і ведемо бізнес так, як є. Ну, але давайте згадаємо і Україну. На жаль, але і наша влада аж ніяк не є прикладом послідовності в цій позиції. Тому що вимагаючи санкції, вимагаючи жорсткої політики по відношенню до Росії з боку інших країн, в яких сьогодні нема війни, Україна, в якій сьогодні є війна і російська агресія, мала би бути прикладом в цьому процесі. Влада України мала би бути прикладом. Але, на жаль, торгівля з Росією зростає. На жаль, бізнес російський в Україні процвітає, в тому числі бізнес тих людей, які в російських громадян, які є в міжнародних західних санкційних списках. І нічого. І все робиться вигляд, ніби це так і має бути. Під владою ви розумієте усі гілки влади? Я розумію під владою парламент президента, в тому числі. Я розумію більшість парламенту, я розумію уряд. От судову систему, це на сьогоднішній день може вважати владою. От в контексті вже внутрішньої політичної ситуації, минулого тижня Верховна Рада завершила 8-му сесію своєї роботи. Наразі триває тиждень роботи у комітетах. Що скажете про результати? Ну, результати, безумовно, можна говорити про якісь формальні речі, там кількість ухвалених законопроєктів, проведених засідань, там оголошених запитів там чи чогось подібного, але насправді результати вони є доволі сумними, тому що на жаль, але ця Верховна Рада вона не справдила ні на цій сесії, ні на всіх попередніх за великим рахунком тих величезних очікувань, які на неї були покладені українським народом 4 роки тому на виборах, коли вперше в історії України ми отримали Верховну Раду, в якій була конституційна більшість тих політичних сил, які декларували свою проукраїнськість, демократичність і так далі. І такий унікальний шанс, який був на здійснення докорінних перетворень, на здійснення реальної деолігархізації, те, що декларували всі, на здійснення тих кроків, які би посилили нашу незалежність, які би дали б людям гідне життя, справедливість, покарання злочинцям. Ну, це все фактично провалено. І навіть ті невеликі кроки, які все-таки в плюс можемо зараз зарахувати, давайте говорити відверто, в абсолютній більшості вони відбувалися не завдяки, а всупереч. Вони відбувалися під шаленим тиском. Тому, на жаль, чогось такого дуже позитивного сказати не можу. Єдине, що, ну, можливо, вселяє хоча б якийсь оптимізм, це те, що все-таки за цей час у нас зберіглася якась, хоча б якась система державних інституцій, і от в ці найбільш кризові роки вона просто не завалилася. Але я тут знову ж таки скажу, що це скоріше навіть не завдяки, а супереч. Це перш за все сталося завдяки патріотизму українців, які стали на захист своєї держави. От не можу не запитати вас за також інші теми, які дуже жваво обговорюються і у засобах масової інформації, і в суспільстві. От, зокрема, стосовно славнозвісних премій у НАК «Нафтогаз України». Одразу згадується, пам'ятаєте, як свого часу всі активно критикували Наталію Карчак, як голову НАЗК, яка собі і своїм колегам нарахувала, здається, по кількасот тисяч гривень. Але Наталія Карчак була дуже скромною у порівнянні з НАК «Нафтогазом». Що скажете з цього приводу? Я скажу, що ця ситуація є абсолютно неприйнятною. «Свобода», до речі, вже неодноразово про це робила відповідні заяви. Це нонсенс. І давайте відверто говорити. В ситуації, коли у нас в країні, наприклад, є там величезна кількість людей, які мають заборгованість по зарплаті, в ситуації, коли до речі, навіть в державному секторі. Безумовно. Коли у нас відверто, ну, скажімо так, край низький рівень життя, і в цей момент керівництво державної компанії, наголошую, державної компанії, виписує собі такі премії шалені там на 50, грубо кажучи, там мільйонів доларів, це абсолютно неможливо пояснити. І я вважаю, що це причина цього, це політична безвідповідальність. Тому що от ті люди, які, наприклад, очолюють НАК «Нафтогаз», от хто вони такі? Хто несе за них політичну відповідальність? Вони як там з'явилися? Тобто, по великому рахунку, це мала бути політична відповідальність не тільки їхня, а це мала бути політична відповідальність всієї влади, яка допустила, що такі ситуації можливі.
Тобто, на мій погляд, ми сьогодні спостерігаємо таку дуже дивну картину, коли, наприклад, виходить прем'єр-міністр і каже, я категорично проти таких премій, це неправильно, і все, і нічого не відбувається. Ну, вибачте, якщо прем'єр-міністр країни говорить, що керівництво державної компанії, не приватної, а державної компанії, робить речі, з якими він настільки не згоден, що він цьому присвячує окрему заяву, то, напевно, наступним кроком мало бути або скасування цих премій, або мало б бути, ну, в уряді шукають механізми обмеження цих премій або, на майбутнє. Або це мало би бути рішення про звільнення цих людей. Або це мало би бути, наприклад, якесь розслідування, чи немає там фактів зловживань. Але ми нічого цього не чуємо. Ми чуємо тільки політичну заяву. Так ця політична заява, знаєте, це може робити опозиційний політик, таку політичну заяву, але не прем'єр-міністр, це його підлеглі. І відповідно, знаєте, от мені здається, що це дуже сумний сигнал, тому що мова йде про таку собі, знаєте, феодальну роздробленість якусь. Що є певні групи людей у владі, які ніби їм ніхто не указ, вони самі по собі, і вони що роблять, що хочуть в цьому своєму феоді, у цьому своєму уділі, там вони як хочуть, так і роблять. Я думаю, що це дуже погано, що у нас все-таки має бути чітка вертикаль влади, має бути розуміння, що не може бути в нас всередині держави якихось автономних структур, які нікому не підпорядковуються. Тому що це шлях до анархії абсолютної. Тим більше, що це не є там якийсь правоохоронний орган, який має мати певну незалежність. Це абсолютно державна компанія, яка має керуватися державою. Тому що інакше в чому сенс існування державної компанії, якщо вона не підпорядковується державі? Тобто ми бачимо, на жаль, оцю кризу таких інституцій, я би сказав так. Якихось реальних наслідків очікуєте? Я думаю, ні. Ну, на жаль, але я бачу вже, що їх не буде. Тобто поговорять і забудуть. Безумовно. Я думаю, що заяви, от, там, зокрема, пан прем'єр-міністр, він їх робить тому, що він просто хоче зняти з себе відповідальність. Він хоче показати, щоб показати суспільству, виборцям, що він проти цього, він так не хоче робити, і він вважає, що це неправильно. Але це мало. Це не то, що мало, це ніщо для прем'єр-міністра. І це мало бути певні дії. Ви розумієте, коли ми говоримо про владу, то їх слова, там, президента, прем'єр-міністра, вони мають там, чи урядовців, вони мають набагато менше значення, вони по великому рахунку взагалі не мають значення, мають значення тільки їх діла. Коли вони показують не словами, а ділами, справами, показують свою позицію, тоді це позиція влади. А коли робиться просто політична заява, це все одно, що, знаєте, вийде завтра у нас хтось там, наприклад, президент чи прем'єр-міністр скаже, я не згоден з діями якогось чиновника, який в моєму підпорядкуванні. Знову ж таки, повертаємось, так, слова і дії. І нічого не відбувається. Ну, не згоден. Так ти маєш тоді його або звільнити, або якось змусити його діяти так, як ти вважаєш за потрібне. Пане Андрію, ну і маємо ще кілька хвилин до подій в столиці. Спочатку тижня усі кияни, ну більшість, певно, що з них на своїх гаманцях відчули нову вартість проїзду у міському транспорті. Ми знаємо, що «Свобода» виступала категорично проти і навіть ініціювала протестні акції. Чому це відбулося? Це відбулося, тому що, на превеликий жаль, міська влада Києва сьогодні займає позицію не захисту інтересів киян, а позицію олігархічну, позицію захисту корупційних схем. Поясню. Насправді, на сьогоднішній день в місті Києві існує абсолютно непрозора, я би сказав, навіть архаїчна система громадського транспорту. Перш за все, це стосується оплати проїзду. Тому що у нас далі абсолютна більшість оплати проїзду в громадському транспорті здійснюється в готівковій формі. Відповідно, ця готівка, вона фактично не піддається жодному обліку. І потім може бути використана як завгодно. Тобто ми навіть не знаємо достеменно, скільки ж ми отримаємо. Наприклад, скільки отримують комунальні підприємства, «Київпастранс» і «Київський метрополітен». Скажіть, єдиний електронний квиток вирішив би безумовно, це питання? Безумовно. «Свобода» якраз пропонує цілісний підхід і говорить про те, що нам необхідно ввести єдиний електронний квиток. На всі види транспорту, абсолютно, так? На всі види транспорту. Наприклад, до речі, як це існує в світі? В усьому світі, більше того, вже в багатьох містах України це зроблено. Наприклад, в місті Тернополі, де мер «Свободівець» Сергій Надал, це зроблено і дуже добре запрацювало. Зросли в два рази доходи комунальних підприємств транспортних. І так от, коли ми виведемо це все з тіні, з готівки, переведемо в безготівкову форму, в єдиний електронний квиток, зробимо облік цього, більше того, розберемося, що там взагалі у нас відбувається в цих комунальних підприємствах, проведемо незалежний аудит, побачимо, що у нас за борги багатомільярдні, наприклад, в Київському метрополітену. І саме ці борги
вони є причиною одною з якої пояснюють, що нам треба підвищувати ціни на проїзд, щоб, мовляв, погасити ці борги. Давайте ми розберемося, що це за борги. Можливо, це штучно створені борги. І давайте в результаті ми побачимо, що буде далі. Можливо, нам взагалі не доведеться тоді би, якщо би так зробила, як пропонувала «Свобода», спочатку навели би лад, ввели би реальну реформу, зробили б електронний квиток, і лише після нарешті цього б визначили б собі зрозуміли вартість, б взагалі, так, про реально, що йдеться, і тоді би ми могли б взагалі теоретично навіть почати розмову про якусь зміну тарифу. Той факт, що на це не йдуть, є ще одним підтвердженням того, що все ж таки такі корупційні схеми вони безумовно існують. Безумовно, і тепер єдиний наслідок, той, хто думає наївно, що в результаті цього підвищення у нас там почне нарешті розвиватися транспортна інфраструктура. У нас з'являться замість маршруток комфортабельні автобуси, і тролейбуси і трамваї. Почнуть будуватися нові станції метро, нові гілки метро там, і так далі. На жаль, я переконаний, що цього не буде. Буде тільки одне. В два рази збільшиться потік грошей, по суті, необлікованих, значна частина з яких просто буде опинятися в кишенях корупціонерів, як це було і раніше. Ну, дуже скоро, сподіваюся, що ми це побачимо. Головне, щоб пам'ять нашого населення не була такою короткою, і ми все це пам'ятали. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Дякую вам. Андрій Іллєнко, позафракційний народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був в нашій студії. Дякую за увагу і до наступної зустрічі в ефірі.